Публично оценим труды студентов за жизнь за особой. В оригинальной эфире студент за неоценен. Публично оценим труды студентов за жизнь. Не заявилось. Видно поспелка. Присутним за высокого заседания. Року до Крюкского ночи из канцелярии суда внесла заяву. Тобто на наступний день після нашого засідання, 28. Ваша думка, вони, коли зустрічався я з представниками цими позивача в даній справі, то вони сказали, ми не знаємо, хто її подав, як в дитячому саду виходить, цю заяву. Або це нерви перевіряли, або ще щось. Ну я б хотів би поігратися з ними. Дальше. Ну, душу. Як, оскільки заява поступила на відзив справи і без руху її залишити, то закрити справу і таку, що... Зрозуміло. Тобто по закону. Секретаря судового засідання Скічко, представника позивача Пірес Григорєва, представника відповідь Москалець, Москалець Волошко. Дальше нас у відкритому судовому засіданні. В приміщенні при Кускарному суду міста Кінці Покарського цивільної справи запознано. Публічний акціонер товариства Української залізниці в особі регіональної філії Південної залізниці, публічний акціонер товариства Української залізниці до вільної проспілки машиністів локомотивного депо Кремінчук, третя особа Національна служба посередництва примирення відділення Полтавської області про визнання неправомірними дій вільної проспілки машиністів локомотивного депо Кремінчук встановив позивач ПАТ Українська залізниця в особі регіональної філії Південної залізниці, публічний акціонер товариства Української залізниці. Звернув до суду з позовом до вільної проспілки машиністів локомотивного депо, третя особа Національної служби посередництва примирення відділення Полтавської області про визнання неправомірними дії вільної проспілки машиністів локомотивного депо Кременчук 29.12.2017 року через канцелярію суду номер 21825 позивач подав заяву про залишення позову без розгляду на підставі статті 257 Цивільно-процесуального кодексу України. Позивач публічний акціонер товариства судового засідання не з'явився. Причину суду не повідомив. Відповідач судового засідання ознайомлений з поданою позивачем заяву про залишення позову без розгляду. Дослідивши матеріали справи, оцінивши наявні в справі докази та наведені представником позивача підстави для залишення позову без розгляду, суд приходить до висновку, що заява позивача про залишення позову без розгляду підлягає задоволенню, оскільки залишення заяви без розгляду з підстав, наведених позивачем, не протирічить закону, не порушує чиїх-небудь прав і охоронних законом інтересів. Відповідно до статті 257 Цивільно-процесуального кодексу України суд постановляє ухвалу про залишення заяви без розгляду, якщо позивач подав заяву про залишення позову без розгляду. Враховуючи викладені керівні статтями 257, 260, 261 Цивільно-процесуального кодексу, суд ухвалив. Позивну заяву публічного акціонерного товариства «Українська залізниця» в особі регіонального філії Південної залізниці, публічного акціонерного товариства «Українська залізниця» до вільної профспілки машиністів локомотивного депо Кременчук, третя особа Національної служби посередництва примирення відділення в Полтавській області про визнання неправомірними дій вільної профспілки машиністів локомотивного депо Кременчук залишити без розгляду. Сергій Іванович, ну, состоялся суд, я записав рішення суда, ваш коментарі. Що коментарі? Це просто ігра на нервах, на моїх хотів хтось пограти із Південної залізниці. А може це рівень підготовки такої? Може і рівень підготовки, значить, вони хотіли показати, що італійська, тобто робота по інструкції, італійська забастовка, можна і за це діло. Ну в наших судах можна це зробити, якщо хорошо заплатити і поставити питання ребром, то можна доказати, що навіть я не українець, або другий чоловік теж не українець, або киргиз, да, або киргиз, або ще як-то-небудь, це можна. Але вони побачили напередодні даної акції, яка була проведена машиністами локомотивного депо Кременчук, була перевірка локомотивного депо всього інспекцією із безпеки на транспорті України, яка зробила припис одному члену управління ПАТ «Укрзалізниці», де вказала, що весь локомотивний парк, який працює в депо Кременчук, це локомотиви приписки депо Кременчук, приписки депо Гребінки, повністю 100% не відповідають ні правилам технічної експлуатації залізниць України, ні техніки безпеки на транспорті і виробничої санітарії. Тому ми пред'явили ці документи, тим більше лист є від ПАТ «Укрзалізниця», коли за цю акцію на протязі десь 5-8 днів Південна залізниця відмовлялася оплатити людям, які приймали, які зупинялися по інструкції, відповідно до 113 статті закону про
Кодексу законів про працю і статті 6 закону про охорону праці, вони, значить, від, коротше, відмовлялись оплатити цим людям. І коли ми написали в ПАТУ залізниця, ми отримали листа, що це в якому чітко вказано, що за змушений простой з вини собственника локомотивним бригадам потрібно платити посередньо. Ну, ні, вже платили, все нормально. Оплатили все посередньо, все. Просто гра була на публіку. Ну, я думаю, это политически, не то, что политически, это чисто даже по-человечески, ну, мягко говоря, не совсем правильно. Не будем применять крутые формулировки. Ні, круті не будемо применять формулировки, але получается так, вони визнали те, що це велика глупость була, і подали заяву, де попросили суд залишити справу без руху, тобто закрити її практично, як таку ще нема. Ну, в подальшому, що ми плануємо, я хочу розказати. Да. Значить, 23 числа цього місяця ми зустрічаємося в Києві. Уже мені подобається, до нас підійшли такі нові організації, стали як локомотивне депо «Дарниця», яке хотіло, ви чули, да. На 22 да. число, по-моєму. Да. «Кривий Рог», яке теж хотіло по інструкції, значить. Ну, це нове. Да, нові організації, я вважаю, це велика ударна сила, які готові прийняти роботу по інструкції, відстоюючи свої права. Да. Основні пункти будуть – це підняття заробітної плати до того рівня, який ми казали. Тобто, оце долар є зараз скільки? Значить, ну, скільки 30. Машиніста, то ж, ну, 30 тисяч буде зарплата. Підніма долар, господин Гройсман, знає, бо зарплату піднімає до рівня долара. Щоб не хотілося драти долар. Треба це прижимати. Друге питання, це ми зараз працюємо над вислугою років. Я ще конкретної інформації не отримав. Одні говорять, що вислугу років забрали в машиністів і залізничників. Другі говорять, не забрали. Це виход на пенсію 55 років. Я жду, поки листи від офіційного, від міністерств різних отримає листи. На цьому ми включимо другий пункт. Ну, а третій пункт, мабуть, нашу Верховну Раду в місті з Кабінетом міністрів. Ми пошлемо на скам'ю неподсудимих, а запасних. Запасних, так. На Мальдіви. Да. Це політичний. Ну, я знаю, в 93-му році два депо, Ніколаєв і Кременчук, заставили Верховну Раду і президента Кравчука провести позачергові вибори. Хорошо, спасибо, Сергій Іванович. На здоров'я.